Пишуть, чи можна вишивати в неділю? Не на продаж, для себе і для церкви. Неважно, для себе, для церкви, на продаж чи ще кудись. Ми часто робимо привілегію. От, каже, священники, Христос казав, що священники, каже, в суботу порушують день суботній. Ну, він казав, до євреїв, так? Але так же само і в неділю. Ті, хто, наприклад, паламар, так? Він йде до церкви, він зранку там замітає коло церкви, а це неділя. Він там, ну, десь там підправить, там ще щось. Певно, що він в суботу замітає, але приходить в неділю до церкви, там щось розпалює, кадило, там то він носить, то складає, тобто він робить роботу. Бо він цю роботу робить іменно в недільний день. Є ті, які мають служити, так же само священник. Він у неділю працює для вас. А якщо ви, наприклад, вишиваєте вдома для церкви можна вишивати понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. А в неділю не треба. Ні для себе, ні для церкви, ні для чого. В неділю треба відпочивати. Якщо ви використовуєте цю вишивку як ваш відпочинок, бо для когось хобі це теж є відпочинок, беріть і шийте. А я кажу вам, відпочивайте. Можете шити, як хочете. Беріть відповідальність на себе, послухайте, що я сказав, і робіть. Якби ви у церкві шили, щось там пришити, бо щось там відорвалося, це нема питань.